24 жовтня о 8:20 на пункт зв'язку 12-ї державної пожежно-рятувальної частини у Смілі надійшло повідомлення про пожежу в житловому будинку в селі Велика Яблунівка по вулиці Федора Матушевського. Як з'ясувалося, 13-річний хлопчик хотів розтопити піч. Сплутав ємність з мастилом, який дорослі використовували для розпалу, з бензином та линув піч. Різкий спалах обпік дитині ліву руку, і вогонь швидко розповсюджувався по будинку. В дальній кімнаті, відрізаній вогнем, перебував його 6-річний братик. Підліток вибіг на вулицю, розбив скло у вікні та витяг брата, від чого отримав порізи рук. Рятувальники, прибувши на місце подій, за 30 хвилин ліквідували пожежу в будинку. Старшого хлопчика було госпіталізовано до Смілянської міської лікарні. Рятувальники вкотре звертаються до батьків з проханням дбати про безпеку своїх дітей, не залишати самих вдома та навчати правилам безпеки. Пам'ятайте, безпека дитини – це перш за все особиста відповідальність батьків.